Павленко, навчався на фізичному факультеті даного університету. Так. Отже, таке запитання одразу напряму. Чи вчиняли ви репресії проти студентів? Це раз. Ні. Чи відомі вам факти корупції в університеті? Два. І три, чи з корупцією ви боретесь, які заходи ви вживаєте? Що не сили, будь ласка, питати, чи ви будете. Ну, запитання цікаві. Ну, що, як я маю відповісти? Так чи ні, можна відповісти чесно. Я вам поясню, що так не можна відповідати. Римське право, якщо ви вчились на історичному, там судили одного чоловіка. І він, бідний, хоче щось пояснити, а йому суддя каже, ні, ви відповідаєте так чи ні. А він каже, дозвольте тоді задати запитання вам, господин суддя. А ви спробуйте відповісти так чи ні. Він задає запитання. Господин суддя, не стидно ли вам бити свою жену по вечорам? Дайте відповідь так чи ні. Тому питання треба ставити таким чином. Я є громадянин законопослушний. Я нічого не вчиняв, ніяких злочинів. Я та є людина, яка все життя постійно під контролем відповідних органів. Якби я хоча б що-небудь вчинив, то мене вже тут давно не було. Тому нічого не вчиняв. Корупція – це погана справа. Це дуже погано. Я можу читати навіть цілі лекції. Ми з цим боремося. Ми читаємо студентські сайти, де пишуть, що в університеті є випадки, коли беруть гроші викладачі. Ми з цим дуже боремося. Зараз покажіть. Попереджати треба, що ви знімаєте, так? Люди цивілізовані вступають. Я тоді шарфік зняв, штанину відтягнув, а ви мене знімаєте такого стану. Олександрович, на, передайте йому, хай він подивиться за всі роки, які я тут працюю, скільки наказів, і які свідчать про те, як ми боремося з корупцією. Але корупція, скажімо, студенти, скільки ми до студентів звертаємося і просимо, що давайте факт. Говоріть, з цим боротись дуже важко. Один дає, другий бере, той, що бере, бо той дає. Тому абсолютно це погане явище, воно є. Напевно, породилося воно в суспільстві в тому випадку, що ці зарплати такі малі, а ці люди бідні не знають, де і що. А студент не вчиться, йому краще заплатити 200 гривень, ніж вчити той підручник. І оце таке явище є. З цим боротись потрібно. В нашому університеті є боротьба з цим. У нас є порозуміння з студентським самоврядуванням, ми стараємося боротися.